отримує рідкісну книгу. На благодійний книжковий аукціон прийшли понад півсотні майбутніх медиків і небайдужих містян. Сьогодні наше студентство долучилося до благодійного аукціону, безпосередньо, щоб допомогти Елі. Ми дуже хочемо, адже, ви знаєте, медики – це толерантна професія. Ми відчуваємо це як довг, який ми повинні віддати, і наш обов'язок. Аукціон, взагалі, і ідея цього заходу належить пану Роману Любарському, це журналіст «Народного слова». Він проводить серію подібних заходів, і, власне, із нами, з нашим фондом, він співпрацює от уже вдруге. Усі лоти на аукціон передав кропивницький журналіст Роман Любарський із власної бібліотеки. Це книги з автографами письменників, спортсменів і політичних діячів, а також альбоми з репродукціями робіт відомих художників. Сьогодні представлено 21 лот, як я вже зазначав, з ціною від 50 до 300 гривень. Стартова ціна. Дворічна Еля, для якої збирають кошти, має рідкісне захворювання – синдром Чарча. Вона потребує особливого харчування, яке обходиться родині у 7 тисяч гривень щомісяця. Дівчинка їсть через гастрономічну трубку. Моїй доньці 2,5 роки, а вона має рідкісне захворювання – синдром Чарча. Це комплекс декількох вад органів – це як серце, шлунок. І ми харчуємося через гастростому – це така дирочка в животику. І нам потрібно кожного місяця спеціально реалізоване висококалорійне рідке харчування, тобто те харчування, яке може пройти через трубочки і потрапити до животика. Усього під час благодійного аукціону для маленької Елі зібрали 12,5 тисяч гривень. Валентина Шиповалка, Тарина Савінова, телевізійні новини, CBN.